Один з моїх сябров, який розгорнув, йому потрапився раптом, випадково, він каже, цікаво, чому цю книжку могли заборонити? Чому? І ось він розгортує випадково на сторонці 217. Святкування дожинок у Мінську 1942 года. И он сказал, вот после этого здымку ты здивляешься, чому заборонено? Ну і фактично потлумачили другий момент, чому вона була заборонена. Чому вона фактично була заборонена? Тому що там є в розділі «Пісняри» апошній абзац, де написано, коли з 25-годдям ладився концерт, 25-годдям пісняров ладився концерт, та повіншувати Владимира Муляніна на сцену узнявся президент Республіки Білорусь, повіншував, вручив, я не пам'ятаю, що він вручав, потім сійшов со сцени, пішов назад. Мулявин, продемонструвавши этим своїм кроком весь свій світопогляд, обернувся, взяв гітару, яка стояла ззаду його, підійшов до мікрофона і цілком проспівав всю погоню. Початку до кінця. Вона не була позначена ніде в програмі, звісно. Ні слова не казав, не виступав, нічого ні до чого не докликав. І там здимок це є, де Мулявин стоїть на сцені і грає з гітарою. З репертуару ви курта старий.